Ти тікав від опікунів у 6 округах. Я можу про себе подбати. З 18 років. А поки дай шанс іншим, і він з'явиться в тебе. Це Біллі Бетсон. Почувайся, як удома. Вони типу класні. Та не ведися. Тут справжнісінька гра престолів. Чувак, та я приколююсь. Ти типу такий, що за негатив. Ти сирота та інвалід. Чого жалітись? Тобі дають суперсилу. Що б ти обрав? Всі обирають політ. А знаєш чому? Щоб кудись полетіти і не розмовляти про це. Тому що герої літають. Малий, ти чекаєш, що опікуни тебе захистять? Гей! Вибач мені, чувак. Бігом, бігом! Копай його! Геть усі! Ні-ні-ні! Біллі Бетсон. Я обрав тебе переможцем. Є хто? Вимов моє ім'я, щоб я передав тобі силу. Я не знаю вашого імені, сер. Шазам. Та не женіть. Кажи! Ну гаразд! Шазам? Білі! Що відбувається? Ти єдиний, хто знає щось про цього хрестоносця у плащі. Я можу? О, так, так. Здуріти, скажи. І які у тебе суперсили? Суперсили? Та я навіть не знаю, як в тому пісяти. Ти маєш суперсили? Ти літаєш? Все гаразд? Чого ти мовчиш? Не думаю, що це допоможе. Телефон заряджено? Телефон заряджено? Якого чорта? То ти поганець, я правий? Назад! Джентльмени! Ти у нас коли непробивний? Я коли непробивний? Капець тобі. Вибачте за вікно! Добра ніч! Я врятував вас від грабіжників! О, салют! А я супергерой!